Більше про вступну кампанію 2020 в студії відкритого розкаже начальниця управління Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов Кравченко. Вітаємо вас в нашій студії. Розкажіть, будь ласка, як проходитиме вступна кампанія 2020 в умовах карантину? Ну, у зв'язку з пандемією коронавірусу, звичайно, є корективи в усіх процесах, в тому числі і в вступній кампанії. Вступна кампанія цього року зсунулася рівно на місяць по термінах її проведення і розпочнеться 1 серпня 2020 року. З 1 серпня абітурієнти вже матимуть змогу формувати свої електронні кабінети для того, щоб подати заяви на вступ. І електронні кабінети можна формувати протягом всієї вступної кампанії. Безпосередньо прийом документів на вступ розпочнеться 13 серпня і триватиме до 22 серпня. Ті абітурієнти, які мають спеціальні умови для вступу, тобто які вступають не за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, а складають іспити або проходять співбесіди, у них термін подачі документів обмежений 20 серпня. Після цього рейтингові списки буде оприлюднено 27 серпня. Подача оригіналів документів, що, власне, являється підтвердженням абітурієнтам бажання вступати на ту чи іншу спеціальність, буде відбуватися до 31 серпня. Зарахування на місця бюджетного замовлення до 5 вересня, ну, а на контракт уже до 30 вересня 2020 року. А Міносвіти дозволило подавати документи в електронній формі. Можете розказати про це трошки детальніше? Раніше абітурієнти, які мають спеціальні умови, вони мали подавати документи особисто. З цього року, якщо такі абітурієнти мають хоча б один сертифікат ЗНО, вони також можуть подавати документи в електронній формі. Тобто вони також можуть утворювати свої кабінети і подавати документи в електронній формі. Всі решта абітурієнтів, які, якщо вони мають спеціальні умови для вступу і, на жаль, у них немає жодного сертифікату ЗНО, звичайно, їм доведеться особисто звертатися до приймальних комісій і подавати документи у паперовій формі. А скільки можна подати заяв на бюджет та скільки на контракт? Якщо абітурієнт бажає вступати на місця державного або регіонального замовлення, він може подати максимум 5 заяв. На контрактну форму навчання кількість заяв не обмежена. А сертифікати ЗНО яких років можна подавати цьогоріч? З усіх предметів, крім іноземної мови, цього року приймаються сертифікати ЗНО, починаючи з 2017 року, тобто 2017, 18, 19, 20 роки. З іноземних мов сертифікати приймаються, починаючи з 18 року, 2018, 19, 20 роки. Якщо ми говоримо про магістратуру і про ЗНО з єдиного фахового вступного випробування і єдиного іспиту, то це лише сертифікати 2020 року. А чи можна одночасно вступити на дві різні спеціальності до двох різних вишів? Так, звичайно, можна, але при цьому мають бути виконані певні умови. По-перше, в одному закладі це має бути денна форма навчання, в іншому – заочна, і в одному закладі це може бути бюджетне місце, а в іншому – тільки контрактне. А де можна переглянути своє місце в конкурсі на певну спеціальність і коли оприлюднять списки тих, хто вступив на держбюджет і на контракт? Ну, безпосередньо своє місце в рейтингу можна подивитися у закладі освіти, або тому, що списки однозначно будуть вивішені у приймальних комісіях, оприлюднені на сайтах навчального закладу. І є загальний сайт по країні, який називається «Вступ.єдбо.gov.ua», на якому можна подивитися, знайти будь-який виш, будь-яку спеціальність і подивитися своє рейтингове місце у списку. Скільки очікуєте вступатиме абітурієнтів цьогоріч до закладів вищої освіти Дніпропетровщини порівняно з попередніми роками? Це буде більше чи менше? Знаєте, хочеться сподіватися, що це буде більше, тому що аналіз кількості абітурієнтів здійснюється за аналізом кількості випускників 11 класів. То якщо у 2019 році у нас було десь 15 200 випускників 11 класів, цьогоріч їх на 2 тисячі більше, їх 17 100.
І, звичайно ж, ми не виключаємо ту можливість, що багато абітурієнтів будуть вступати у заклади вищої освіти інших регіонів. Можливо, хтось буде вступати в закордонні заклади вищої освіти. Але, звичайно, ми очікуємо, що більшість із них прийдуть у заклади вищої освіти нашого регіону. І, звичайно, збільшиться кількість абітурієнтів і збільшиться кількість майбутніх студентів. Добре, дякуємо вам за відповіді і що завітали на відкритий. Дякую вам. Сьогодні в студії відкритого говорили про нові правила вступної кампанії 2020. Розповідала про них начальниця управління Департаменту освіти і науки Дніпропетровської облдержадміністрації Любов Кравченко.